Тепер перейдемо до другої фальсифікації. Тут біблеїсти виявилися чеснішими. Під час друку Штутгартської Біблії цю правку відкрито визнали. Справа в тому, що цей біблійний сюжет кидав тінь на репутацію родини самого Мойсея. У книзі Суддів розповідається про мандрівного священника, який найнявся на службу до чоловіка на ім'я Міха. Згодом ця історія переплітається з племенем Дана. У 18 розділі йдеться, що данійці забрали ідолів Міхи та його священника. Нагадаю, створення будь-яких кумирів чи статуеток було суворо заборонено законами Яхве. Данійці напали на мирне місто Лаїш, вирізали населення та спалили його вщент. Потім вони відбудували його, назвали Дан і встановили там викраденого ідола. Це чергове важке порушення закону. І тут ми дізнаємося ім'я того самого священника. Це був Йонатан, син Гершома, сина Мойсея. Його нащадки служили там аж до депортації. Вони поклонялися ідолу Міхи, поки перший Божий дім стояв у Шіло, ще до побудови храму в Єрусалимі. Проте в єврейському тексті Біблії ми бачимо інше ім'я. Чому? Прямий нащадок Мойсея виявився причетним до масового вбивства, грабунку та ідолопоклонства. Це катастрофа для репутації пророка. Ім'я Мойсей в оригіналі складається з двох приголосних – Мем і Шін. Змінити його було дуже легко. Переписувачі просто вставили одну літеру між ними, перетворивши Мойсея на Менаше. На фото зі Штутгартської Біблії чітко видно цей графічний виверт, яким намагалися відбілити родину Мойсея. Проте істину зберіг інший документ – Септуагінта, давньогрецький переклад Біблії, який старший за масорецький текст. Там чорним по білому написано: Йонатан був онуком Мойсея, без жодної цензури. Це доводить, що Біблію писали звичайні люди. Вони фіксували свою історію, але часом редагували її. Щоб захистити реноме свого лідера, вони просто викреслили його нащадка з ганебного сюжету. Коли кажуть, що Біблія – це суцільна вигадка, це не так. Якби автори вигадували міфи з нуля, вони б одразу написали красиву казку. Вони б не стали спочатку компрометувати онука Мойсея, а потім незграбно це виправляти. Ці дві спроби цензури, історія з Ашерою та маскування імені Мойсея, доводять – Біблія починалася з реальних історичних фактів. Проте згодом ці факти переписали на догоду релігійній ідеології. Дякую за увагу і до зустрічі!